Моторошне зізнання. У Німеччині колишній медбрат на суді визнав, що вбив більше 100 пацієнтів. Нільс Хьогель вводив хворим смертельні дози ліків, а потім намагався їх реанімувати. Таким чином хотів привернути до себе увагу колег і отримати визнання. Процес, що сьогодні розпочався для Хьогеля, вже третій. Раніше його визнали винним у вбивстві 6 людей і засудили до довічного ув'язнення.